Київ увійшов до топ-10 місць світу із найкрасивішими краєвидами за версією британського видання The Guardian. Окрім нашого міста, там Нью-Йорк, Гавана, Верона та ще багато міст із найкрасивішими видами. Вітаю вас! З вами «Прогулянки містом» і сьогодні ми мандруємо оглядовими майданчиками столиці. Нумо дивитися! Дивіться сьогодні у програмі. Які краєвиди Києва найчастіше зображували на старих листівках? Як естетична насолода містян охоронялася законом? На якій стіні Микола Гоголь залишив своє графіті? Та де у Києві найромантичніші оглядові майданчики? Про все це і набагато більше дивіться просто зараз у неймовірних прогулянках панорамним Києвом. Здавна Київ притягував мандрівників з усіх усюд, наче магніт. У середні віки сюди їхали заморські купці, а в 19 столітті він став центром паломництва вірян до християнських святинь. А нині ж сюди залюбки їдуть туристи з різних куточків світу. І в усі часи Київ радо вітав своїх гостей і мав чим їх приємно здивувати. Кухня, традиції, гостинні кияни – все прикрашало перебування подорожніх в нашому місті. Але особливою окрасою, без перебільшення, в усі часи можна назвати київські краєвиди. Навіть тисячу років тому назад, за часів Київської Русі, в нас існувала така книга, кормча книга, в якій були статті щодо того, як треба будувати в місті Києві. Так ось там було декілька статей, які можуть бути нам зараз цікаві. Одна з цих статей була про те, що треба було будувати так, щоб сусіду було видно київський краєвид, щоб ви йому його не загорожували, так як це робили тисячі років тому назад і в Константинополі. Інша стаття була про те, що коли ви будуєте грубу, то треба, щоб дим не заважав так само з труби сусідям дивитися на київські краєвиди. 200-300 років тому назад, коли мандрівники приїжджали до Києва, вони так само відзначали гарні краєвиди нашого міста. І їм було цікаве те, що така була київська традиція. Не було не дуже важливо, який ви маєте будинок, скільки поверхів, наскільки він шикарний, наскільки він модерновий, але краєвид з вікна мав бути пречудовий. І за це кияни сплачували великі гроші. Тож не дивно, що саме київські краєвиди були найпопулярнішими сюжетами, які друкували на листівках. Відомо про майже 5 тисяч різних зображень з видами Києва, виданих до 1918 року 60 різними виданнями. Зображували відомі київські панорами з лівого берега Дніпра на Лавру, з паперті Андріївської церкви на Поділ, а також загальні види міста, парки, сквери і середмістя. Дуже популярним був напис «Красавець Київ, шльот привіт». І якраз от на листівках з таким написом дуже часто можна було бачити Дніпро, ну, звичайно, київські храми. І можна було дуже часто бачити якраз Дніпро, оглядові майданчики. В дореволюційному Києві, напевно, що найкращим таким місцем прогулянок вважалася Володимирська гірка, оскільки Булгаков також писав, що це найкраще місце взагалі на землі. Нечуй Левицький описував в романі «Хмари» також, як молоді люди на побачення могли гуляти алеями купецького зібрання, шато де Флер і також алеями царського саду. Тож ми сьогодні хочемо пройтися деякими з цих місць і переконані, що пейзажі, які розкинуться з цих майданчиків, запам'ятаються вам надовго. І розпочнемо нашу прогулянку з однієї з найпривабливіших локацій для туристів – оглядового майданчику у парку Володимирська гірка. Як бачимо, тут завжди багато людей, але так було не завжди. Раніше ця місцевість була вкрита деревами і радше нагадувала ліс, ніж парк. Але все змінилося у 19 столітті, коли Київ перетворився на губернаторський центр. Саме тоді міська влада вирішила встановити тут пам'ятник Володимиру, що хрестив Русь. На честь Володимира в місті було названо і центральну вулицю, і університет. А от пам'ятник ухвалили поставити над Хрещатиком, на місці порожньому від забудови. Хоча перспективи його будівництва викликали різкий супротив київського митрополита. Духовенство відмовилося освячувати ідола, як вони вважали, що пам'ятник є якраз символом ідолопоклонства. А краще було б побудувати собор на честь святого князя Володимира. Зрештою, компроміс було знайдено, і проєкт будівництва Володимирського собору затвердили у 1853 році. І того ж року відбулося відкриття пам'ятника.
До слова, і назва Володимирська гірка спершу була неофіційною. Так, кияни називали цю місцину через ландшафтні особливості і тому, що тут був встановлений монумент Володимиру. А наприкінці 19 століття це місце стало парком у його теперішньому вигляді. І найголовнішою його родзинкою, як тоді, так і зараз, є майданчик, з якого можна побачити одну з найшедевральніших панорам Києва – вигин Вічного Дніпра та лівобережну частину міста, який сягає небокраю. Не дивно, що цьому пейзажу Іван Нечуй-Левицький присвятив ціле оповідання, яке так і назвав «Вечір на Володимирській гірці». Я був радий, що мені ввечері можна буде піти і посидіти на чистому повітрі цілий вечір на Володимирській горі, де я теперечки, звичайно, щовечора сиджу, відпочиваю і милуюся широкими просторами за Дніпром. До речі, звідси чудово видно новий пішохідно-велосипедний міст, який віднедавна став новою локацією для панорамних прогулянок містом. І ми цим мостом рушаємо далі з Володимирської гірки на нашу наступну оглядову локацію – Хрещатий парк. Ходімо! Кияни називають цю місцину «Майданчик біля арки Дружби народів», хоча стоїть вона тут менше 40 років. Загалом місце часто змінювало своє обличчя. Так у 19-му, на початку 20-го століть тут розташовувалася чимала клумба, посеред якої була біла статуя давньогрецького бога Аполлона, встановлена на кошти купецького зібрання. Купецький сад мав один з найкращих оглядових майданчиків в Києві. 100 років тому назад люди бачили Дніпро, з майданчику можна було побачити Поділ. Звичайно, з майданчику бачили Володимирську гірку з пам'ятником Хрестителю Святому Володимиру. І ввечері, коли цей хрест сяяв, до нього було проведено електричне освітлення, то відкривалася неймовірна гарна картина. Деякі києвознавці навіть пишуть, що Гребінка, Фет, Тарас Григорович Шевченко, Микола Гоголь обожнювали саме від цієї точки дивитися на Київ, саме з цього оглядового майданчика. Після приходу радянської влади сад перейменували на Пролетарський, а за кілька років – у Піонерський. На місці клумби облаштували круглий басейн зі слоником-фонтаном. Тут стояв бельведер у вигляді альтанки з напівкруглим оглядовим майданчиком. Це місце ще називали балюстрадою, і воно було улюбленим для відпочинку серед киян, адже краєвиди, які відкривалися звідси, були неперевершені. А пізніше на цьому місці було встановлено одразу декілька пам'ятників. Основним є монумент Дружби народів. Він зображує дві дебелі фігури, що тримають в руках Орден Дружби народів. Насправді, його демонтаж вже давно на часі. Так само, як і цього пам'ятника за мотивами Переяславської ради, яка відбувалася 1654 року. Сподіваємося, що дуже скоро цих двох монументів тут не буде. І наше око тішитиме якась красива клумба, або навіть на своє законне місце повернеться наш улюблений фонтан-слоник. Що ж до арки Дружби народів, то цей монумент, схожий на веселку, з'явився тут 1982 року в ході підготовки до святкування 1500-ліття міста. Варто сказати, що дехто з киян старшого покоління був далеко не в захваті від цього постаменту. Його в'їдливо назвали ярмом, накинутим на шию братському українському народові. А історик Олександр Анісьмов взагалі назвав його пам'ятником загиблому велосипедисту, адже арка доволі нагадує колесо. А за монументом розташований оглядовий майданчик, звідки відкривається казкова панорама на Поділ та Дніпро, на Труханів острів та Оболонь. А ми вже дійшли до наступного пункту нашої оглядової прогулянки – це Маріїнський парк. Його справжньою красою вважається Маріїнський палац, але не менш красивими є види, які відкриваються з цього оглядового майданчику. Тут лівий берег у всій красі. Ходімо дивитись! Оглядовий майданчик тут побудували ще при імператриці Марії Олександрівні у 1874 році, яка бажала споглядати красиві краєвиди міста неподалік царської резиденції. Це було одне з улюблених місць прогулянок киян, які могли собі дозволити це, оскільки вхід в цей парк був платний. Відповідно, і небажаних елементів, скажімо так, в цьому парку ви не могли зустріти. А могли зустріти, наприклад, матір останнього російського царя Миколи II, Марії Федорівну, яка після того, як її син зійшов на російський престол, вона переїхала в Київ і вже тут себе, мабуть, краще почувала в київському комфортному кліматі після Петербурга. І тому
коли в радянський час уже не можна було називати ні палац, ні парк царським, ми отримали нове ім'я – Маріїнський парк і Маріїнський палац. Для зручності відпочивальників нині на майданчику стоїть оптичний прилад, який дозволяє за невеличку платню подивитися у підзорну трубу на київські краєвиди у найменших деталях. А поруч розташований ще один об'єкт, в який теж можна зазирнути. Він з'явився на цьому майданчику 2014 року, поставлений на честь відомого кінорежисера Андрія Бенкендорфа, його сином. За порівняно недовгий період часу кінокамера полюбилася киянам та гостям столиці. Біля неї часто роблять світлини. А ще камера має цікавий секретик. Якщо подивитися в камеру, то навпроти на вертолітному майданчику ми побачимо з вами скульптуру спостерігача, тобто людину, яка сидить з біноклем і дивиться безпосередньо на вас, безпосередньо на те саме крісло режисера і камеру. А ще ми чули, що тим, чия робота пов'язана із екранними мистецтвами, ця камера може принести успіх. Але, кажуть, спершу її треба потерти. І судячи з того, як тут все блищить, то тут же побував не один представник нашої професії. Ми, звісно ж, теж загадаємо собі багато глядачів і не такого спекотного літа, і не холодної зими. І поки ми чекаємо захмарних рейтингів, час рушати далі і йти нам з вами недалеко, понад схилами Дніпра, до наступного парку Вічної Слави, звідки теж відкривається надзвичайна панорама. Ходімо! Варто зауважити, що пагорб, на якому цей майданчик розташований, і сам є одним із найкрасивіших та найвишуканіших у нашому місті. І навіть на нього можна милуватися довго. Над Дніпром височіє сірий гранітний обеліск Слави, неподалік – свічка будівлі меморіалу жертвам Голодомору, а за ними – прекрасні куполи Києво-Печерського монастиря. Це нині парк Слави ми знаємо під такою назвою, а в кінці 19 століття місцина називалася Аносіївський сад. Кияни, які приходили в Аносівський сад в кінці 19-го, на початку 20-го століття, вони тоді бачили не тільки Дніпро, вони тоді вже бачили Микільську Слобідку, це сьогоднішні, скажімо так, околиці станції метро Лівобережна. Вони також бачили церкву Спаса на Берестові, яка там існує ще з 12-го століття. Ну і вважається, хоча не доведено, що саме там було поховано Юрія Долгорукого. І хоча нині звідси відкриваються вже зовсім інші краєвиди, але вони так само, як і 100 років тому, змушують зупинитися і, затамувавши подих, подивитися вдалечінь. А ще це одне з найулюбленіших місць весільних пар, які приходять сюди зробити гарні світлини на фоні неймовірного виду. А також це місце є традиційним для київських випускників. Саме тут вони зустрічають рожеві світанки над могутнім Дніпром. Спостерігати за простором, який розкинувся до небогляду, можна безкінечно, бо місто наше не перевершене в своїй красі. І на підтвердження цього ми покажемо вам наступні оглядові майданчики, що можуть дивувати фантастичними краєвидами. Про все це буквально за мить. Дивіться далі, який оглядовий майданчик у 19 столітті вважали еталонним, де Микола Гоголь залишив своє графіті, та чому хлопці люблять освічуватися дівчатам на долонці батьківщини матері. Про все це вже за мить. А ми продовжуємо нашу подорож наймальовничішими оглядовими майданчиками столиці. І наразі рушаємо до споруди, яка є окрасою міського ландшафту – дзвіниці Києво-Печерської лаври. Ходімо! Сам монастир має довгу і цікаву історію, яка простягається в тисячоліття. А от ця дзвіниця була споруджена в першій половині 18 століття на місці старої дерев'яної. Архітектором був Йоган Шедель. 1731 року починається будівництво. Ну і якщо навіть порівнювати з сучасними будовами, то збудували досить швидко. Закінчено будівництво було у 1745 році, хоч сам Шедель планував збудувати її за 3 роки. Тож 1745 року будівництво дзвіниці було завершено. На її спорудження використали 5 мільйонів цеглин. Вона має висоту майже 97 метрів, із них 4,5 метри займає хрест. Як зазначав сам Шедель, дзвіницю збудовано добротно і вона простоїть віки. І дійсно, коли через 200 років в часи Другої світової було підірвано Успенський собор, який розташовувався поруч, дзвіниця навіть не здригнулася. Лише куранти трохи посунулися і зупинилися. До речі, вони теж мають свою цікаву історію. Для установки курантів за проєктом архітектора
Євгена Єрмакова була споруджена спеціальна така платформа, от шахта, відповідно, в якій би знаходились гірі. Куранти спочатку виготовили, привезли сюди в лавру. Тут вони були змонтовані на землі. От їх запустили. Коли переконали, що куранти йдуть безперебійно, тоді їх знову розібрали, підняли нагору і встановили вже на постійно. Знаходяться куранти на висоті 61 метр. Механізм їх важить близько 4,5 тонн. Є три лебідки, тобто три системи гір. От одна йде на хід самого механізму, друга на перезвон, який ви чуєте кожні 15 хвилин, і третя на великий дзвін. Але котра зараз година, біля цієї дзвіниці ви зможете лише почути, а не побачити, адже тут немає циферблату. Під час укладання угоди Андрій Янудін пропонував зробити куранти з циферблатами. Але Духовний собор на цю пропозицію не пристав. Вони вирішили, що зовнішні циферблати будуть заважати, вони змінять вигляд дзвіниці, тому вони від них відмовились. І тому майстер конструював ці куранти без циферблатів. Вже в процесі роботи вже Духовний собор запропонував, а давайте здоровимо циферблат. От, але вже було пізно, і тому ці куранти залишились без циферблатів. А для тих, хто хоче помилуватися на околиці з висоти пташиного польоту, на дзвіниці обладнано оглядовий майданчик. Здолавши 185 сходинок, ми опиняємося на третьому ярусі, звідки Київ величний та різнобарвний. Можна побачити лівий і правий береги, територію Києво-Печерської лаври, найбільші споруди міста у поєднанні з зеленими ландшафтами. Щоправда, лаврська дзвіниця не одразу стала панорамною, оскільки будувалася як монастирська вертикаль. Але милуватися звідси містом все ж таки можна. Було принаймні з 19 століття точно. Є легенда про нашого Миколу Васильовича Гоголя, який начебто також дуже полюбляв ці краєвиди, які відкриваються з Лаврської дзвіниці, що він навіть залишив нам своє графіті, тегнув своє ім'я «Тут був Коля». Тут були і ми. Щоправда, графіті залишати не будемо, але закарбуємо це місце у своїй пам'яті. І вам радимо обов'язково сюди піднятися. А ми ж рушаємо далі до монументу «Батьківщина-мати». І наше місто може по праву ним пишатися, адже монумент увійшов до 300 кращих архітектурних витворів тисячоліття. Він перевищує знамениті статуї Свободи в Нью-Йорку та монумент Христа Спасителя в Ріо-де-Жанейро. Вага скульптури – 450 тонн. Вона була відкрита 1981 року. Відбувалося монтаж блоків скульптур, кожен по 25-30 тонн, вже тут, безпосередньо на місці. Був створений 40-метровий кран, який піднімав, монтував ці скульптури. Це була унікальна інженерна така споруда, і десятки патентів на винаходи інженерні були запатентовані саме в ході будівництва цієї споруди. Василь Бородай дуже полюбляв цей витвір свій. Він розповідав, що створював обличчя, статуру з Галини Кадченко. Це молода скульптор, яка рано пішла з життя. Це скульптура, яка показує про те, що Україна здатна захистити себе, захистити мир в своїй країні. Саме такий посил вона мала, і це вкладав в неї автор. Згідно з розрахунками, скульптура має простояти в належному стані ще 150 років і навіть може витримати землетрус у 9 балів. Варто сказати декілька слів і про матеріал, з якого зроблений постамент. Метал має сріблястий відтінок і гладеньку фактуру, що допомагає йому віддзеркалювати різноманітні відтінки неба. Хоча спершу планувалося, що постамент буде зроблений з бронзи і покритий сусальним золотом. Хоча особисто нам набагато більше подобається сьогоднішній варіант. Про цей арт-об'єкт можна розповідати довго. Але ми хочемо звернути вашу увагу на чудові майданчики, котрі дозволяють тішити око виднокругом. З висоти 36 метрів можна побачити панораму Києва, оцінити красу простору з лівобережними новобудовами, мостом Патона, правобережну частину та комплекс лаврських споруд.
А якщо у вас в крові бурлить адреналін і ваше друге ім'я екстрим, то вам варто здійнятися аж на 91 метр. Тут на щиті облаштовано ще один оглядовий майданчик для тих, хто любить полоскотати собі нерви. Якщо ризикнете, то можете помилуватися Києвом з висоти, яка навіть пташкам не снилася. Майданчик працює лише за гарних погодних умов, і він доступний лише для людей, які фізично в гарній формі, які не бояться висоти, не бояться замкненого простору, не мають проблем з тиском. Туди треба їхати двома ліфтами, а потім в руці скульптури ви піднімаєтесь по такій вмонтованій драбині. В нас вже з'явилася така традиція, що цей майданчик використовують хлопці, які хочуть освідчити свої дівчині. І дуже часто у нас відбуваються такі події там на висоті. Відбувається це освідчення, і якщо ми про це знаємо, якщо нас попередньо повідомляють, ми навіть вручаємо сертифікат про те, що вона сказала так, на висоті 91 метр над Києвом. На жаль, сьогодні нашій знімальній групі не вдалося піднятися на цей майданчик, адже на дворі було дуже спекотно. Але ми обов'язково повернемося сюди ще, коли стане трошки прохолодніше. А поки ж запрошуємо вас на іншу оглядову локацію, до якої можна завітати за будь-якої погоди. Наступний пункт нашої мальовничої прогулянки містом – ботанічний сад імені Миколи Гришка. Ідея його створення виникла ще 100 років тому, саме тоді, коли заснували Українську академію наук. 1918 року серед її установ виникла ідея про відкриття ботанічного саду. Сама ідея належала Володимиру Липському – дослідникові, ботанікові та науковцеві. Але цим планом не одразу вдалося втілитися в життя, адже 1928 року Липський переїхав до Одеси і до кінця життя був керівником тамтешнього ботанічного саду. Повернулися до ідеї створення саду вже у наступному десятилітті. 1935 року уряд України затвердив рішення Київради про будівництво саду. Для того, щоб створити королівство флори на звіринці, було виділено 117 гектарів землі. До війни 41-го року були зібрані певні колекції, певне облаштування. Крім того, слід зазначити, що на території тоді були житлові будинки, вулиці, проживали люди, орієнтовно десь біля 2000 садиб, і проводились роботи по їх відселенню. Крім того, діяли два монастирі. І коли вже трапилась війна, це, звичайно, все було призупинено. Роботи відновилися вже після закінчення війни. Сад став поступово розростатися, і зараз ми можемо бачити його у всій його красі. Але ваші естетичні враження будуть точно неповними, якщо ви не помилуєтеся краєвидами Дніпра та лівобережної частини міста, які відкриваються, приміром, з майданчика, який називається Красний двір. Адже ще в 11 столітті на цьому місці була заміська резиденція князя Всеволода Ярославовича, а зараз звідси відкривається панорама на сучасний Київ. Але і це не найпопулярніший краєвид з ботсаду. Б'юся об заклад, що ви неодноразово бачили ось цей надзвичайний краєвид на багатьох фотографіях. Пейзаж відкривається з саду Буску. Навесні, коли він квітне, ботанічний сад стає чи не найвідвідуванішою локацією серед киян та туристів, які приходять сюди робити красиві світлини. Тож, мабуть, і я прийду сюди в травні, коли буде цвісти бузок, аби зробити собі нову аватарку. А поки що йдемо фотографуватися на інший оглядовий майданчик. Ходімо! Це місце є особливим, бо за легендою саме звідси починався стольний град Київ. А історія була така. Коли апостол Андрій зі своїми учнями йшов проповідувати Боже Слово, його шлях пролягав над Дніпровськими схилами. Святий був вражений красою довкілля і могутністю річки, що розкинулася внизу. Тож він здійнявся ось на цей пагорб, встановив тут хрест і сказав, що на горах цих засяє велике і прекрасне місто. І як бачимо, так і вийшло. І над Дніпром виріс стольний град Київ. Краєвиди Андріївської гори, до речі, вразили не лише апостола, а й імператрицю Єлизавету, яка захотіла поставити тут церкву. І вона теж прикрашена багатьма легендами. Вважається за легендою, що Андрій Первозваний не просто встановив хреста, а він встановив хреста, наче заткнувши Київське море, яке знаходиться у Київських горах. І якщо прибрати церкву, а Андріївська церква побудована якраз в формі хреста, що символізує собою хрест, в тому числі і Андріївський, якщо прибрати церкву, то Київське море, воно вийде з берегів в
вирветься з цієї паски, в яку її закував Андрій Первозваний, і затопить Київ і прилеглі території. Знову ж таки, опираючись на цю легенду, ми знаємо, що у Андріївської церкви нема дзвіниці. І якщо б була ця дзвіниця, то оці дзвони, вони б могли розбудити Київське море. Найдавніше київське місце, на якому нині стоїть Андріївська церква, стало згодом одним із найкращих оглядових майданчиків, з якого відкривається мальовничий краєвид Подолу та Дніпра. Німецькі мандрівники, які відвідували наше місто у 19 столітті, у своїх спогадах називали вид з Андріївської церкви еталонним для милування містом. Туди любили навіть багато видатних людей приходити. Наприклад, туди приходив Микола Васильович Гоголь і міг там залишатися декілька годин і дивитись. І є ж такий відомий і знаний випадок, коли Микола Васильович разом із своїм другом прийшов на майданчик біля Андріївської церкви, і він побачив просту дівчину, яка просто сиділа і дивилася вдалечінь. І він запитав у неї: «А що ж ти там видивляєшся, голубонько?» Вона каже: «Я дивлюсь, бо красиво дивитись». Красиво дивитися можна іще з одного майданчика на Андріївському узвозі. І це Замкова гора, де у 14-17 століттях розташовувався Київський замок. У гори було чимало назв – і Хоровиця, і Киселівка, і Флорівська. Але незмінним залишалося одне – прекрасний краєвид тому, хто на неї здійметься. Адже звідси можна спостерігати мальовничі пейзажі Воздвиженки, Андріївського узвозу та Подолу. А на дворі вже вечоріє, тож наша прогулянка поступово добігає кінця. Але наше місто настільки прекрасне, що насолоджуватися ним можна у будь-який час і з будь-якої точки, як ви вже встигли побачити. Але насправді локацій, окрім тих, які ми встигли вам сьогодні показати, набагато більше. Команда прогулянок містом також радить вам відвідати дзвіниці Софійського та Михайлівського соборів, Старокиївську гору, а також подивитися на місто з майданчику Золотих воріт. А ми будемо прощатися, але тільки до наступного тижня. І перед фіналом, як завжди, нагадаємо, що Київ – місто, яке має характер, але його можна відчути лише серцем. Насолоджуйтеся київськими видами! Ще раз покажіть, як треба ведучий сісти. Ведуча, ти запам'ятала? Да. Повторі. Я не знаю, вийде ли у мене так граціозно, але я все роблю правильно? Еще раз, Алексей. Ну покажите, не может ведущая так сесть. Покажите ей. Покажи нормально. Нет, тебе не хватает элементов.